12 на годинниках. Ми продовжуємо інформаційний день на Інтері. Я Ольга Бондарчук. На сході країни загинули двоє прикордонників. Напередодні ввечері під час патрулювання на ділянці Станично-Луганське військові натрапили на закладену бойовиками вибухівку. Військова прокуратура з'ясовує всі деталі трагедії. До розслідування залучили Нацполіцію і представники міжнародних місій, які працюють в зоні АТО. І ще двох військових поранено під час бойових сутичок біля Мар'їнки. Бойовики з протитанкових гранатометів обстріляли опорний пункт наших військових. Хлопців зачепило осколками боєприпасів. Загалом у штабі АТО зафіксували 16 ворожих атак. Вночі російські найманці гатили по українських позиціях у Приазов'ї і на Авдіївському плацдармі з гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. З того дота працював снайпер. Таке як 12,7. Перед цим працював ДШК в нашу сторону. Ну, тут летить практично кожен вечір. Тільки стемніли, починається вісі луха. Два дні тому з цієї вогневої позиції бойовики знову вели прицільний вогонь по піхотинцях. Пулемети. Потім ділі РПГ і СПГ. Коли дали їм здачу трохи з СПГ і притихли. Задалбували нас, задалбували. Пришлось уже там, когда стало неприятно, пришлось уже ответить. Ответили адекватно, как требуется. Ну, мы, правда, 5 раз выстрелили, и у них дот сгорел, все. Такі самі обстріли гриміли тут і напередодні. Оце пулеметик работає трошки. Ну, бит должен бути, а вони стріляють. Дістаємося з спостережного посту. І там командиру підтверджують. Вогонь засікли з боку захопленого бойовиками села Жабуньки. Так, когда мы шли, вот эта стрельба, это был снайпер. Постреливает чуть-чуть. Нормально, чуть можно. Это что? Вот это где-то там с фермы, откуда-то оттуда стреляет. А это нормально, это в порядке вещей. Среди бела дня? Да. Прострели идут ежедневно. Жабуньки – село напроти Пісків. Найманці вже давно перетворили на укріп район. У будинках і гаражах тримають великокаліберну зброю. В зданні хватає подвалів теж. Виносять, застрілялися і назад. А ось важке озброєння, зокрема танки, ближче до захопленого Донецька. Катається тут постійно, його слышно, танк слышно тільки на 6 кілометрів, не глубже. Ну, тут от шахтний двор якийсь, от від нього до Терекона, від Терекона до нього. Вони б'ють з глибини, воно слышно, як по Авдіївці лупашать. Під час останнього такого обстрілу і був поранений один наш боєць на рубежах перед Авдіївкою. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. З Донецької області, новини, телеканал Інтер. В Черкасах вбили депутата міської ради Михайла Бінусова. Вночі його розстріляли з автомата Калашникова біля гаражів, коли він паркував автівку. Охоронець стверджує, що нічого не бачив, лише чув постріли, повідомили в поліції. А в мерії журналістам розповіли, що Бінусова нещодавно призначили в департамент житлово-комунального господарства боротися з корупцією. В області оголошено план перехоплення. На території військових складів у Калинівці досі чути поодинокі вибухи. Детонація боєприпасів, кажуть Міноборони, може тривати ще кілька днів. Втім, небезпеки для людей вже немає. Усі місцеві повернулися додому. У Вінниці поки що залишається 48 пацієнтів Калинівської лікарні, яких вивезли через вибухи. В районі відновили енерго- і газопостачання, повністю відкрили рух на трасі Житомир-Могилів-Подільський і пустили потяги. У Калинівці і Павлівці кипить робота. Жителі лагодять понівечені будівлі. За підрахунками місцевої влади, там пошкоджено понад 5 тисяч будинків, з них 16 ремонту не підлягають. Кабмін виділив 100 мільйонів гривень на відновлення інфраструктури цих населених пунктів, але компенсацію постраждалим видаватимуть уже після того, як ті куплять усі необхідні матеріали. Тобто люди самі купляють чи замовляють вікна, чи там вікна, чи скло, чи склопакети, чи двері, ну, залежить від того, що постраждало. А держава буде компенсувати їм з цього фонду, який виділено. На Хмельниччині потруїлися школярі. 9 дітей із села Скіпче ушпиталили, повідомляють у поліції області. Попередній діагноз – гастроентероколіт. Серед потерпілих – учні молодших і середніх класів. 2 дітей після обстеження відпустили додому. Стан здоров'я решти задовільний. Причини отруєння ще не встановили.
Україна вшановує жертв трагедії Бабиного Яру. В Києві біля пам'ятника Голокосту проходять поминальні заходи. Перші особи держави вже поклали квіти до меморіалу. Територію довкола урочища перекрили для транспорту і посилено охороняють. 76 років тому в Бабиному Яру було скоєно один із найтяжчих злочинів ХХ століття. Лише за перші два дні розстрілів там вбили майже 34 тисячі євреїв. Це місце стало могилою щонайменше 150 тисяч людей. Згодом Бабин Яр нацисти використовували як місце для страт підпільників, військовополонених, ромів та інших небажаних осіб. На місце страти колона з десятків тисяч євреїв ішла, не усвідомлюючи небезпеки. Із собою несли все, що мали цінного – прикраси, гроші, документи та ключі від осель, до яких планували повернутися. Ходили чутки, що їх депортують до Палестини. Біля урвища людей розділяли на групи по 100 і наказували роздягтися. Потім підганяли до краю братської могили. 29 вересня 1941 року на цьому місці, в урочищі Бабин Яр, гітлерівці розпочали масове знищення єврейського населення Києва. У роковини трагедії кияни несуть сюди іграшки у пам'ять 40 тисяч дітей, які стали жертвами розстрілів. Мученицьку смерть разом із євреями в Бабиному Яру прийняли сотні ромів, караїмів, підпільників та військовополонених. Врятуватися в цьому конвеєрі смерті вдалося лише 29-м. Завдяки їхнім свідченням на Нюрнберзькому процесі виконавців та тих, хто віддавав накази, згодом покарали. Пам'ять жертв Бабиного Яру напередодні вшанували представники різних релігій. Бісміллахіррахманіррахім. Дошігім ветохарімки захархаракемаскерім. Помолилися і за тих, хто рятував чуже життя, ризикуючи власним. Мою мати, вона була підлітком, і сестру, і мати, і батька, і братів вели на розстріл, то моя мати і менша сестра врятувалися. Їх врятувала українська родина «Волинець». Федір і Агафія. І сьогодні ця родина серед 2544 українських родин, які рятували євреїв. Названі праведниками світу, ці люди назавжди залишили слід у світовій історії. Наталія Савченко, Олег Невідомський, новини телеканал Інтер. Найбільшому в Україні дитячому центру кардіохірургії необхідне операційне обладнання на мільйони гривень. Допомогти вирішили журналісти. Створили збірку власної поезії, а вторговані від продажу гроші віддають кардіоцентру. У нашій редакції вже з'явився такий примірник. У реанімації Центру дитячої кардіології та кардіохірургії одразу троє маленьких пацієнтів, які щойно народилися. Лікарі пояснюють, зазвичай таких немовлят сюди доправляють по одному на день. Малюки чекають надскладних операцій з обов'язковим надрізом серця. Їх у цьому центрі проводять по 12 щодня. У нас є гігантські проблеми з тяжелим обладнанням, це МРТ, КТ і ангіограф. Поламався бронхоскоп неонатальний, треба його починити. Не вистачає остро, не вистачає інструментарія. І ну, порой його держатель не тримає, це дійсно велика проблема. Лікування в центрі безплатне. Тутешні маленькі пацієнти з різних куточків України. Кожна операційна тут працює у дві зміни. Медики кажуть, інструмент швидко зношується. На оновлення всього необхідного потрібно 2 мільйони гривень. Один, допустим, іглодержатель, який потрібен для того, щоб хірург зміг зашити коронарні сосуди новорожденого дитини, він може стоїти, ну, так, навскидку, до 500 євро. Журналісти різних ЗМІ вже не вперше об'єднуються, аби допомогти маленьким сердечкам битися. Цього разу вирішили пустити друком свою аматорську поезію. У цій збірці твори 26 авторів. Придбати її можна у самому центрі або через інтернет. Під моїм постом людина пише коментар, я хочу придбати дану книгу. Далі ми з'єднуємося з цією людиною. Людина оплачує 250 гривень на рахунок кардіоцентру. Скрін відправляє на спеціальну електронну почту з даними про відправку книги. Все, абсолютно все. Якщо таких ми продамо 1000 книг, то ми врятуємо не одну тисячу життів, і це не на один рік. Активісти запевняють, придбати таку книгу – справа шляхетна, адже на полиці вона щодня нагадуватиме про ще одне добре діло. Аби мами не жебракували ту валюту для іноземних клінік. Ми маємо робити все для того, аби якісна медицина була у нас, в нашій країні, аби наші діти мали шанс бути здоровими. Анна Демиденко, Ольга Паламарюк, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер.
Новий закон України про освіту перевірить Венеційська комісія. Це дорадчий орган Ради Європи, який перевіряє закони на відповідність європейським стандартам. Документ на експертизу надіслало МЗС, адже він викликав стурбованість і навіть обурення одразу кількох країн – Польщі, Румунії, Греції та Болгарії. Їх непокоїть норма щодо навчання представників нацменшин, а саме, що всі вони мають вчитися в українських закладах державною мовою. Напередодні новий закон про освіту набув чинності. Щонайменше два десятки людей загинули і 30 поранені через тисняву на залізниці в Мумбаї. Інцидент стався на станції, що з'єднує дві головні залізничні гілки мегаполіса. Тиснява виникла через зливу. Люди побігли ховатися від негоди на станцію, яка і без того була переповнена. Зчинилася паніка, люди почали падати з пішохідного мосту. Конструкція частково обвалилася, не витримала такої ваги. Ісламська держава поширила в мережі аудіозвернення свого нібито невловимого ватажка Абу Бакра Аль-Багдаді, в якому він погрожує всьому світові, зокрема США і Японії. Останнє Аль-Багдаді бачили 2014 року. За його голову американська влада обіцяє $25 мільйонів. Регулярно спецслужби різних країн повідомляють про ліквідацію бойовика, про те, що разу загибель терориста не підтверджується. У червні Міноборони Росії заявили, що військові вбили Аль-Багдаді. Однак доказів так і не надали. Стрілянина в дитячих яслах в американському Мічигані. Дворічний малюк знайшов вогнепальну зброю і вистрілив у двох дітей. В одного незначне поранення у плече, а от інший в тяжкому стані у лікарні. Сталося це в будинку, де організували приватні ясла. В момент трагедії поруч із дітьми була няня. Нам залишається лише молитися, щоб ці двоє малюків одужали. Це трагедія для всієї нашої громади. Пришвидшити переговори про вихід з Євросоюзу закликав владу Великої Британії міністр закордонних справ Нідерландів Берт Кундерс. В понеділок розпочався четвертий раунд переговорів між Лондоном і Брюсселем. 22 жовтня Європейська Рада повідомить, чи вдалося сторонам порозумітися. Ми бачимо дисонанс у владних кабінетах Великої Британії. Вони начебто мають ще один шматок пирога і поспішають його з'їсти. Але хочу нагадати британцям, коли Біг Бен зачинять на реконструкцію, у Європі життя триватиме й далі, як і раніше. Еммануель Макрон і Ангела Меркель провели переговори у Талліні. Лідери Франції та Німеччини обговорили реформи в Євросоюзі. Сьогодні у столиці Естонії стартує саміт лідерів ЄС. Він триватиме два тижні. Топ-політика говоритимуть про інноваційні цифрові технології. Це перший саміт в історії спільноти, присвячений проблемам діджиталізації. Участь у форумі візьмуть 25 глав держав Євросоюзу. У Франції страйкують пенсіонери. На вулиці міст вийшли тисячі літніх людей, невдоволених рішенням уряду. Там планують збільшити податок для тих, чия пенсія перевищує 1200 євро на місяць. Французькі журналісти підрахували, що нововведення зачепить 60% пенсіонерів країни, а це близько 8 мільйонів людей. Соцмережа Twitter закрила понад 200 профілів російських інтернет-тролів. Акаунти належали тим самим росіянам, які під час американської передвиборчої кампанії розмістили тисячі політичних роликів у Фейсбуці. Про це керівництво Твіттеру відзвітувало слідчим Конгресу, які розслідують втручання Кремля в американські вибори. Раніше засновник Фейсбуку Марк Цукерберг повідомив, що передав Конгресу понад 3000 політичних рекламних роликів, пов'язаних з Росією. Усі вони містили дезінформацію, провокації і готувалися спеціально до виборів президента США. В режимі реального часу інструменти використовують, щоб сіяти невдоволення в нашій країні, щоб розділити її за ідеологічними, расовими чи демографічними ознаками. Американським послом в Росії став Джон Хансман. Його кандидатуру схвалив Сенат США. Хансман – республіканець, був губернатором штату Юта, потім послом США в Китаї. Він мормон за віросповіданням і має 7 дітей, 2 з них всиновлені. В юності був затятим рокером, а нині має найвище звання в ієрархії американських скаутів.
Масова бійка в парламенті африканської Уганди. Політики обговорювали болючі питання продовження терміну повноважень президента країни. Дискусії переросли у сварку, а згодом у справжню бійку. Билися всі – чоловіки і жінки. Залою літали стільці, мікрофони, усе, що траплялося під руку. Сутички продовжились за межами сесійної зали, і тільки поліція заспокоїла політиків. 73-річний президент Йовері Мусевені керує країною з 86-го року і хоче продовжити своє правління. В Саудівській Аравії водіями таксі почнуть працювати жінки. Одна з компаній планує найняти 100 тисяч панянок. Таке рішення ухвалили, щойно король країни дозволив жінкам кермувати. Досі Саудівська Аравія залишалася єдиною країною світу з такою забороною. Її запровадили ще в 50-х роках минулого століття. Винахідник Ілон Маск хоче перевозити людей на своїх ракетах. Пропонує транспортувати пасажирів до будь-якої точки планети за цінами авіаперевізників. Раніше новатор готував SpaceX для польотів на Марс, однак тепер знайшов ракетам земне призначення. Команда Маска вже підготувала презентацію і показала, як усе відбуватиметься. Приміром, із Нью-Йорка до Шанхая шатл летітиме 39 хвилин. Будь-яка подорож триватиме не більше години. Квитки коштуватимуть, як переліт звичайним літаком економ-класу. Ракети SpaceX, розроблені компанією Маска, повертаються на місце старту, і їх можна використовувати повторно. Конопляні оселі – майбутній тренд в екобудівництві, переконані автори нової технології. Житло з конопель довго зберігає тепло, підтримує вологість повітря і дозволяє суттєво заощадити. Стартап уже приміг у всеукраїнському конкурсі проєктів кліматичних технологій. Який вигляд мають конопляні будинки, бачили наші кореспонденти. На опалення свого будинку Андрій не витрачає майже ні копійки, хоча дім кам'яний. Дома дуже довго тримає тепло. Секрет такого теплозбереження – коноплі в стінах. По 35 сантиметрів у кожній та стільки ж на стрісі. Недоліків господар поки що не помітив. Вирішив утеплити коноплю, тому що коноплю не їдять миші, вона абсолютно не боїться води. Зимою дуже тепло, ми там буржуйку розтопили, кілька полен бросили, і довго тримало тепло, і запах приємний такий, клас. Будинків з конопляними стінами під Києвом кілька. Зовні їх не відрізнити від звичайних. Для будівництва використовують особливу суміш рубленого конопляного стебла, вапняку та води. Автор розробки Сергій розповідає, такий дім не містить жодної токсичної речовини. Навпаки, ще й очищує повітря. Наш матеріал при установці, він твердіє за счет поглощення вуглекислого газу з атмосфери. Тобто, чим грізніє середа, тим швидше набирає прочність наш матеріал і очищає, тобто, окружаючу середу. Винахідники кажуть, суміш із конопель не гниє, не горить і не боїться гризунів. Готову стіну не треба зашивати гіпсокартоном, лише заштукатурити. Дім ніби живий, підтримує комфортну температуру та вологість повітря. Сергій показує макет стіни. Елементи каркаса, вони повністю утоплені в нашій смісі. Таким образом, ми убираємо любую можливість появлення мостиків холода. Розпространення вогню повністю ісключається. Розробники запевняють, будинок міцний, простоїть не одне століття. Жити, працювати і займатися спортом у такому приміщенні – корисно для здоров'я. А в цьому конопляному будинку створили студію бойових мистецтв та йоги. Матеріал вирішили не ховати, нехай впливає не лише на самопочуття, а й на атмосферу. Українська розробка набирає популярності за кордоном. Такі екологічні конопляні будинки зводять у Польщі, Японії, США та Італії. Планують будувати навіть за полярним колом. Стартап уже потрапив до фіналу міжнародного конкурсу. Якщо переможе, у жовтні представлятиме Україну на європейському змаганні «Fallen Walls» у Берліні. Катерина Сривкова, Вадим Свірідонов, Юрій Романенко. Новини телеканал «Інтер». А житель Лондона пропонує перетворити підземні бомбосховища на теплиці. Стівен Дрінг уже має таку ферму і стверджує, що вирощувати овочі під землею набагато вигідніше, ніж на ній. А як доказ те, що за його врожаєм жителі британської столиці шикуються у черги. Це південь Лондона, глибина 33 метри. Зовсім не те місце, де очікуєш побачити ферму. Але 2 роки тому в цьому бомбосховищі вперше розквітли брокколі та коріандр.
Ґрунт і сонце рослинам замінюють світлодіоди та субстрати з гравію, керамзиту і тирси, насичений поживними речовинами. Ми зараз у так званому контрольованому сільськогосподарському середовищі. Власники підземних ділянок мають змогу більше впливати на процес. Приміром, я самостійно встановлюю рівень вологості та температуру в приміщенні. І не залежу від того, що відбувається зовні. Звісно, головна проблема – це отримати всі дозволи на таку ділянку. У Лондоні це досить складно. Електрику для підземної ферми виробляють альтернативні джерела енергії. Світлодіодні лампи вмикаються вночі, коли в Лондоні найнижчий тариф на споживання енергії. Власник ферми Стівен Дрінг має своїх клієнтів. Його овочі і зелень закуповує велика мережа супермаркетів. Знаєте, споживачеві приємно думати, що продукти, які він купує, вирощені десь поруч, на місцевій грядці неподалік. Тут так і є. Причому товар продає себе сам. Якість фантастична. Наразі в тунелі ростуть 10 видів зелені та салатів. Більше того, ферма планує розширюватися. Вільної площі під землею вистачає. Коли ми винайняли це приміщення, ось який вигляд мав тунель. Перш ніж розмістити необхідний реманент і техніку, ми переобладнали тут усе. Оббили стіни, перефарбували підлогу. Згодом, щоб задовольнити вимоги покупців, почали збільшувати масштаби вирощування та винаймати нові площі. Стівен Дрінг переконаний, підземне сільське господарство у 100 разів дешевше, ніж наземне. Адже фермер контролює все сам і не залежить від мінливої британської погоди. Фахівці теж вважають, що через кліматичні зміни та перенаселення планети така підземна городина може забезпечити людство необхідними харчами. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер». Дитинчата білого носорога показали відвідувачам зоопарку в Сингапурі. Немовляті лише 3 тижні. Раніше його пильнували ветеринари і отримували окремо від стада. Імені маляті ще не придумали. У природі є 2 види білих носорогів – південні та північні. Останніх лишилося усього 3 особини і всі самиці. Вони живуть в районі Верхнього Нілу. Останній самець помер 3 роки тому в зоопарку Сан-Дієго. Париж відзначає ювілей Ейфелевої вежі. Знаменита пам'ятка зустріла 300-мільйонного відвідувача. З цієї нагоди у французькій столиці влаштували світлове шоу і концерт. Ейфелева вежа – світовий рекордсмен за відвідуваністю і найпопулярніша пам'ятка на всій планеті. Її відкрили 1889 року, і відтоді від туристів там немає відбою. Принца Гаррі обікрали. 2-річна дівчинка поцупила у принца попкорн. Усе відбулось на спортивній арені в Торонто. Мала витягала попкорн із паперового пакета, поки Гаррі пильно стежив за змаганнями на іграх нескорених. Коли ж принц помітив цю зухвалість, почав загравати з дитиною жартома, ховаючи від неї пакетик з кукурудзою. Нагадаю, принц Вельський – співзасновник змагань ігри нескорених. Цьогоріч участь там бере українська команда. На її рахунку вже 3 золотих, 1 срібна і ще 3 бронзових нагороди. І на цьому у нас все. Бажаю вам приємного дня і прощаюся до 17:40. Побачимось.